13 зайців за 4 дні піймали контролери у хмельницьких тролейбусах, розповідає контролерка Галина Баланюк. За її словами, від 15 липня, коли в місті відновили систему штрафів за проїзд без квитка, вона виявила лише одного пасажира, який не оплатив проїзд. Він на вимогу сплатити штраф без обурень дістав гроші. Є такі, що вони не відказуються, вони не є такі буйні, а є, що нормально віддав гроші. Якщо немає грошей, значить ми висаджемо на слідуючій зупинці. Відновлення системи штрафів, каже контролерка, не всі пасажири сприймають. Люди трохи обурені, скандалять і матюкають, і все на світі, коротше. Мене що хоч почути. Штраф за неоплачений проїзд в тролейбусі складає 280 гривень. Питаємо пасажирів, чи не завеликий розмір цієї санкції. Пасажир Володимир каже, завеликий, та коли таку суму визначили, то її слід сплачувати. Звісно, високий, якщо так. Все високе, а теми дінівся. Звісно, повинні платити 100% ваяжі. Із 13 зайців за 4 дні стягнули 3640 гривень, розповідає заступниця директора підприємства «Заробництво» Наталія Свистун. За її словами, виручку порахували для нас, медійників, бо відновлені штрафи не для заробітку. Ми не лякаємо зовсім, ми просто стимулюємо до порядку. На превеликий жаль, ми констатуємо, що особливо у вечірній час великий відсоток пасажирів не вважають за потрібне сплачувати за проїзд. Та розповідає, чому саме 280 гривень. Перша частина – це адміністративний штраф, і друга частина штрафу так само – 140 гривень. Це 20-кратний розмір від вартості одноразового квитка – від суми 7 гривень. Штрафи скасували на початку активної фази війни, каже директор електротрансу Сергій Бобух, бо не всі вимушені переселенці мали гроші на проїзд. Та тепер, коли економіка відновлюється, дозволити й далі їздити безкоштовно не можуть. Потрібно оплачувати нам і електроенергію, заробітну плату, робити відповідні відрахування. Ми сплачуємо близько 30 мільйонів податків за рік. Також відрахування йдуть 1,5%, це в межах 7 мільйонів на нашу Збройні сили, армію. Зайців возити далі немає можливості. За його словами, зі 108 тролейбусів нових всього 32. Решту ремонтують, деякі переобладнують, ремонтують капітально, залучаючи до цього студентів профтехосвіти. Бо купити новий тролейбус виробництво Львівського заводу – 11 мільйонів гривень. Головний інженер Олексій Ковтун показує тролейбус 1987 року та каже, його капремонт обійдеться в 10 разів дешевше. Якщо повністю переварити і LED-світильники, і сучасні сидіння, плюс ми робимо капітальні ремонти основних вузлів і агрегатів, до мільйона гривень будуть вартувати. За його словами, у Хмельницькому наразі найдешевший проїзд – 6 гривень електронним квитком, 7 гривень готівкою. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.